Український Донбас іноді порівнюють з Нагірним Карабахом. Звісно, початок та природа цих конфліктів геть різні, але спільне таке є. І Донбас, і Нагірний Карабах – це землі, спустошені війною, із масштабними руйнуваннями та територіями, буквально нашпигованими мінами. І якщо битва за український Донбас ще триває, то Карабах повертається до мирного життя. Причому повертається темпами шаленими. І в цьому українцям є чому повчитися, каже моя колега Ірина Баглай. Вона побувала в місті Шуша, в яке наразі потрапити можуть лише сапери та військові. Її ексклюзивний матеріал далі. Ще рік тому це був недосяжний шлях, а нині одним із перших з Баку до серця Карабаху Шуші їдемо ми. На узбіччях ще досі ховаються страшні сюрпризи. Та з наближенням до Шуші відчуття небезпеки підірватися на міні відступає. Натомість з'являється адреналін від їзди бездоріжжям та гірським серпантином. А місцями, аби прокласти шлях, доводиться підривати каміння. Шуша. Місто-фортеця, зведене ще за часів ханства. Було і лишається стратегічним. Від нападів ворогів його надійно захищали ось ці скелі з усіх боків та густий ліс. І донині вважається, хто господар Шуші, той господар усього Карабаху. Місце, де я стою, це руїни палацу Карабахського хана. І без перебільшення, кожен азербайджанець мріє нині побувати тут, але місто лишається закритим. Шуша – цитадель Карабаху і гордість Азербайджана. Перша Карабахська війна і вимушена втеча азербайджанців із міста. Ордухан Шушинець, як і інші місцеві, у той час звикли до перестрілок, але геть не був готовий до того, що востаннє бачить рідний дім 8 травня 1992-го. Тоді вірменська армія увійшла в місто. Загиблих багато – 237. Багато руйнувань. Допомоги ніякої. Але Ордухан рахував кожен день до повернення. 28 років і 6 місяців. Минулої осені чоловік не просто повернувся в Шушу. Він координував дії спецпризначенців, які першими увійшли в місто. Тією дорогою, якою піднялись військові, в дитинстві я спускався до річки. Цю операцію військові експерти згодом назвуть унікальною, записуватимуть у підручники бойової справи. Адже від гірської стежки в саме місто підніматися довелося буквально по вертикалі – 1,5 кілометра вгору. Можна зрозуміти, якої висоти ця гора. І ось лише тут спецназівців противник помітив і почався ближній бій, а з протилежної сторони їх прикривали свої. 44 спецпризначенці – це ті, хто першому увійшли в Шушу. І де символічно закінчилася 44-денна Друга Карабахська війна. Із військової точки зору Азербайджан отримав стратегічну висоту, з якою Хан Кенді, вірменський Степанакерт, як на долоні. Радіємо, адже весь світ тепер знає, що для азербайджанського спецназу немає неможливого. Про військові тонкощі цієї спецоперації самі герої не вельми хочуть розповідати. Кажуть, що одного дня просто отримали наказ. Ми цього чекали 30 років, і попри те, що перед нами була гора заввишки 2 кілометри, ми піднялися. Допоміг спецпризначенцям ефект несподіванки. Але піднявшись нагору, вони були майже голіруч. Знезброювати ворога довелося в рукопашну лише ножами і пістолетами. Для звільнення свого міста немає потреби у зброї взагалі. Необхідні мужність, віра в перемогу і чітке виконання наказів Верховного Головнокомандувача. Коли ми підіймалися, не замислювались, яка зброя в нас чи у ворога. І тому маємо результат, якому не було альтернативи. Шушинська операція вже обрастає легендами, проте одну з них нам підтвердили. Нагору піднялася вся група. Я бачив, що у нас є загиблі. Пропонував відвести їх до лікарні, але спецпризначенці казали, вони піднімуться з нами до Шуші. Вони йшли у зв'язці і витягли їх на собі. За 30 років біженці Шуші вже встигли облаштуватися на нових місцях, але щойно шлях відкриють, вони готові полишити все нажите за цей час і повернутися. 1877 рік. Місто Шуша, вулиця і ось постійне місце проживання. Історія роду, дитинство. Ось це я теж, я перший клас. І останнє, студентське фото з Шуші. Все в одному альбомі. Фото 1983 року. Ось це наш дом. А зараз
Это место нашего дома. Вы будете отстраивать? Я хочу после этого здесь жить. До конца жизни я хочу здесь жить. Ничего не хочу больше. Професор Ельчин Ахмедов всі ці роки наче пазли збирав рідне місто. По фотографіях. Цілим нічого не залишилось. Нічого. 850 історичних архітектурних пам'яток було до окупації, до 8 травня. Будинки 18-го сторіччя, от ціла вулиця таких. Історичні пам'ятки Шуші, вони всі зруйновані, але плани амбіційні відновити їх такими, як вони були. Та історична реконструкція буде згодом, а поки що почали ремонтувати багатоповерхове житло. Сусідами військових стали робітники. Одним із перших в Шушу повернувся пекар Казанфар. Холодно, без світла будувати було дуже складно. Хлібопекарство – це його професія і справа життя. Чоловік власноруч відбудував приміщення і розпалив піч. Перший хліб ставить у неї о 4-й ранку. На свіжоспечене частування запрошує і нас. Ми любимо українців. За добу тут випікають 5 тонн, 3 сорти хліба і серед того обов'язкові 200 грамів для кожного військового – солодкої булочки. А рецепт шушинської здоби простий. Хороша погода, хороша вода і ось шушинський хліб. У планах Казанфара відкрити ще й цукерню. Ну і, звісно, відбудувати власний дім і вже ніколи не полишати свого рідного міста. Красиве місто раніше було туристичне. Тут було 8 санаторіїв, одна турбаза. Для Азербайджану Шуша – серце Карабаху. Тож місту планують повернути минулу велич, як і ось цьому Худоаферинському мосту, який майже тисячоліття з'єднує береги Аразу. Його планують внести до всесвітнього списку ЮНЕСКО. Ірина Баглай, Віталій Коваленко із Нагірного Карабаху. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».